Сьогодні приблизно о 20-й годині вечора по вулиці Злука міста Тернополя сталася дорожня транспортна пригода за участю автомобіля БМВ. Водій даного автомобіля не пропустив на пішоходовому переході неповнолітню дівчину, внаслідок чого дівчина загинула на місці події. Попередньо проводиться водій Терезий, проводяться слідчі дії. Є інформація, люди між собою подейкують, що цей водій БМВ. Голосно говоріть! Його батько, якийсь високопосадовий чи то міліціант. Ми не можемо прокоментувати. Він простий, не знаю, що такої інформації ніякої ніхто не володіє. Просто часто можна трошки голосніше говорити. Як поводить, як водій поводиться? Водій залишався на місці події, поводив себе нормально. Два рази попередньо. А він буде взяти під варту, наскільки? Так, так. Зрозуміло, а скільки водію, на мій вік можна його дізнатися? Вік водійові 22 роки. У 2008 році він отримав посвідчення водія. Цього року він був затриманий тричі працівниками ДАІ за перевищення швидкості та не пропускання пішоходів на пішоходному проході. Чи вже відомо, на якій швидкості він здійснює? Ми не готові зараз проводити все слідчі. А про потерпілу щось можна розповісти? Потерпіла неповнолітня, 15 років, жителька з одного з сіл Тернопільської області, навчалася на першому курсі третього училища. Третьому чи четвертому? Ну, я третє училище. Я начальник сектору оформлення матеріалів ДТП та розшуку транспортних засобів, де водій залишив місце події. Майор міліції Юрик Юрій Миколаївич. Юрик Юрій Миколаївич. Дякую.